Великий музично-поетичний вечір відбудеться в нашому місті вже завтра. А що підготували організатори, то дізнаємося, тому що вони є у нашій студії. Сніжана Біла, членкиня Національної спілки письменників України, дніпровська поетка, співавторка творчого об'єднання «Хвиля». І Євген Лесін, дніпровський поет і співавтор творчого об'єднання «Хвиля». Дуже раді бачити вас. І знаю, що ви приготували для нас щось особливе і сьогодні. Тому що вже коли вас запрошуємо, то вже розуміємо, що будуть читання. І дуже хочеться почути, що ви приготували. А ще про вечір, про те, що завтра відбудеться, то розкажіть, будь ласка. Добрий день, Юлія, раді вас бачити також. Завтра у нас відбудеться великий творчий концерт нашого об'єднання «Хвиля», до якого ми йшли довго, мабуть, вже цілий, ну не цілий рік, але, мабуть, 8-9 місяців точно ми плекали, власне, цей проєкт. І за цей час назбиралися вже певні доробки, певні наші такі монологи, діалоги, з якими хотілося нам поділитися саме з нашими гостями, які деякі з них вже часто ходять до нас на заходи. І от ми змінили локацію, так, скажімо, з 20-25 осіб, так, ми хочемо трошки розширитись, бо насправді друзів у нас дуже багато і всі не помісяться в залі на 20-25 осіб. Тому, власне, завтра ми запланували такий захід, де поділимося своєю творчістю і покажемо, яке творче Дніпро. Ну, ось так. А чи долучилися, доєдналися до вас люди з інших міст? Ось, чи це от ваш тільки, ваш осередок, а вони можуть бути як гості? Ну, так, це у нас є друзі із Кам'янського, так, і також є дуже багато людей, які зараз переїхали зі Сходу. Наші друзі, яких ми підтримуємо, які підтримують нас. Це у нас буде концерт такий, скажімо, наш сольний, тому що ми зрозуміли, ця ідея взагалі вона з'явилася вже під час, вже після повномасштабного вторгнення. Ми от зі Сніжаною і з хлопцями, які у нас музиканти дуже талановиті, ми зрозуміли, що музика, поезія, те, що ми поєднуємо, передаємо ці почуття через цей такий синергетичний творчий ефект. Вони насправді під час війни дуже актуальні, дуже сильно підтримують людей і підтримують нас, дають нам силу, наснагу. І у нас вже просто люди насправді починали говорити, що ну коли вже можна до вас прийти? І ми подумали, ну все, мабуть, це час. І ми от обрали цей зал, це будинок архітектора, це сцена театру «Крик», який дуже відомий у Дніпрі. Для нас це така навіть честь на цій сцені виступати, запросити туди наших друзів, наших глядачів, можливо, наших нових глядачів. І це буде наша сольна програма, яка ну, фактично те наше напрацювання, так як і сказала Сніжана, впродовж року. Але це завжди щось нове, тому що ми імпровізуємо. Музиканти в нас імпровізують під вірші, які ми декламуємо вживу. Але якби ми, знаєте, будемо дуже раді бачити не тільки тих людей, які про нас вже знають, а й будь-кого, хто захоче долучитися. Справді, дуже цікавий проєкт, і він щирий. Що ще хочеться додати, що коли слухаєш вірші, і особливо, коли вони в музичному супроводі, то це зовсім інше сприйняття. І ти просто поринаєш в ту атмосферу і можеш пережити емоції, слухаєш все, що відбувається. І ну, я і так, коли чую, як ви декламуєте, то сльози нагортаються завжди. А коли ще з музикою, то я думаю, люди, які прийдуть до вас, то вже потім не захочуть йти звідси. Будуть слухати і захочуть, щоб ви ще щось їм прочитали. На скільки часу розрахований концерт? Скільки буде? Орієнтовно це година 20, година 30. Ну, до півтори години, але можуть бути різні обставини. Ми себе готуємо до будь-чого. Ну, ми навіть готуємо себе до того, що, можливо, не буде світла, але нічого, ми справимося. Ну, як знаєте, є така штука «Вечеря в темряві», у нас може статися поезія в темряві. Я теж думаю, що добре. Це буде навіть ще
і ще це більше. Це буде зближувати людей, буде тому в, що в такому така... в підвищеному сенсі інтимна атмосфера. Але дуже близька. Я собі вже так думаю, все одно ліхтарик і світло в нас буде, бо світло принесуть люди, бо вони будуть на нас дивитися, вони нас будуть підсвічувати, да, своєю енергією. Тому я думаю, має все скластись добре. Ну все ж хочеться ж почути вірші, от у вашому виконанні. Так, ви, якщо це можна, так? А вже ж. Ви знаєте, у нас був вчора, так, у нас був День закоханих, завтра у нас День єднання українців. Це такі дуже символічні речі, і тому ми от зі Сніжаною... Сьогодні стрітення, і, мабуть, така тема. Стрітення, все взаємопов'язане, тому це будуть такі вірші про дуже близькі почуття і глибокі. Дівчинко з очима кольору втоми. А можна спитати? Тобі ще довго боротись зі світлом? Я запитую, тому що я взагалі-то його частина. А згідно з прогнозом, ти, схоже, таки переможеш. Я питаю, тому що за перемогами взагалі-то бувають репресії, а ми зі світлом ще ті дисиденти, і тому фактично смертники. Дівчинко, з очима кольору втоми, а можна зізнатись? Я зовсім невинний. На моїй совісті зі сотню зізнань чи дві, і все. Та із тих половина хіба що фантазії. Ну, а ті, що правдиві, то можеш спалити. Щоправда, вони не горять. Дівчинко, з очима кольору втоми, а можна спитати іще? А чому твої очі кольору втоми? Красиві, а змучені і червоні, в них стільки простору, не захаращуй. А може потрапило щось? Давай я подую, давай я промию, давай поцілую і крапну любові, краплинку, тобі не завадить. Браво, просто браво. Як ви це читаєте? Це просто бере за живе. І я думаю, завтра треба, знаєте, просто приходити, брати з собою багато хустин, серветок. Дякую. Приходити і просто розчинитися, от сісти, послухати, почути усе, тому що це справді, я не знаю, як ви це пишете, не розумію, як ви читаєте, але це справді того варто, щоб прийти і послухати більше. Сніжана, ну? Ну, продовження. Продовження. Євген про дівчинку вам читав, а я йому відповім, тому що ми діалоги робимо. І от такий вірш. Хлопчику, добрий вечір. Що ж ти мене забув? Місто моє на плечах, втомлене, у притул. Скрап на узбіччях вулиць вичовгав білий сніг. Сірі дахи намокли, взявши на себе гріх. Натовп людей безликих чергою течія. Врешті, а хто тут виграв? У моді ж би не чия. Як тебе розпізнати? Кожен, що пуховик, був би ти корвалолом, я б тебе під язик. Був би ти чебулавкою, з вушком, дрібним-дрібним. Я би всього сховала в космосі з одежин. Там стогонить надривом серця, пусте депо. Ти його раптом вколиш, і потече любов. Браво. Я обожнюю цей вірш. Так, це справді такі щирі, як і зізнання, я би сказала. Я не знаю, ви просто розкриваєте душу кожного разу. А от як ви її потім наповнюєте? Бо це, мабуть, таке спустошення після того, як ви вже все розкрили, все віддали, прочитали. Ось треба наповнюватись. Ви знаєте, є така, я не знаю, філософська якась така категорія, що не можна давати з почуття внутрішньої нестачі. Тобто це завжди на першому місці бути наповненим. І потім це людям давати. Тобто
тут, ну, це, знаєте, це важливо піклуватися про свою радість, про якісь дуже маленькі радощі, вранці прокидатися, робити щось для себе приємне, там, буквально випити чай саме тієї температури, як ти любиш, подивитися у вікно, поглянути на те, що тобі подобається, слухати ту музику, яка тобі подобається, посміхатися разом з близькими людьми. Це воно завжди створює цю всередині наповненість, і ти тоді даєш це людям. Не в тому порядку, що ти дав, і ти тепер пустий, і що ж робить? Як мені тепер відновитись? Тут дуже важливо брати порядок і навпаки. Попіклуватись про себе, і тоді в тебе зсередини, як, знаєте, як криниця, в неї ж ніхто воду не налива зовні. Це підземні джерела, з яких волога наповнює їх. І тоді можна набирати, черпати звідти. І вона ще якось чистіше. Якось цеберкою, так, і роздавати людям, втамовувати спрагу. От якось так воно працює. Ви знаєте, так, якщо є стільки всього, і ти можеш бути наповнений сам настільки, так, аж до верху чи більше, то тоді можеш роздавати. Ну, і, мабуть, в тому сенсі є, щоб знати, що роздавати, як роздавати, кому. Це теж дуже важливо. Тому що вас повинні слухати ваші однодумці обов'язково. А чи бувало так, що от людина щось, може, не розуміє, чи ну, не зовсім сприймає? От, Сніжано, я знаю, що така ви дуже тонка натура, дуже чутлива. І якщо так сталося б, наприклад, в житті, мабуть, дуже б хвилювалися і переживали. Ну, насправді так. Такі моменти в житті були, і часто, коли от просто мене читали, то люди не розуміли, про що я пишу. Але коли така думка виникала, коли вже мене слухали, коли я вже по-своєму це прочитаю, то людина підходить і говорить мені, а я розумію, про що ти тепер розповідаєш, тому що коли читав, я не розумів, а коли як ти мені розказала, от так, от я тепер це розумію. Звичайно, будуть непорозуміння, але задачі нема такої, щоб от відразу людина зрозуміла, про що це. Бо творчість – це про те, щоб іще подумати, а що тут не так, а тут я з цим не згоден. Або, ну, тобто вона має все-таки творчість не то, що змушувати, а не знаю, як сказати правильно. Це така взаємодія, вона, я думаю. Вона не так змушує, вона підштовхує. Знаєте, немає такої штуки, якщо ми особливо говоримо про поезію, якщо це ну, може бути і лірична проза, і музика. Це не обов'язково, ти маєш навіть краще цього не намагатися зробити, вкласти щось в голову читачу чи слухачу. Не обов'язково розуміти, що ми написали. Обов'язково розуміти, що ви відчуваєте, коли ви це чуєте або читаєте. Тому що насправді поезія, дуже багато видів мистецтва, вони не про автора, а про читача. Читач або слухач, що він пізнає або відкриває в собі, коли він це читає або слухає. Так, це правда. Те, що дійсно відкриває нове. От, мені здається, те, що знає, а ще найбільше, коли він щось нове в собі відкриває, що навіть ніколи він цього не відчував. З приводу завтрашнього вечора якраз хотіла запитати, чи плануєте ви спілкування вже потім за аудиторією? Можливо, просто їх будете виводити на діалог? Можливо, це будуть запитання та відповіді? Чи, ну, взагалі готуєтесь до такого формату? Мені здається, ми готові до всього. Ми так себе вже налаштовуємо. Що, звичайно, якщо в когось виникне бажання поспілкуватися, то ми обов'язково поспілкуємося. Та і в процесі самого виступу це не так, от, знаєте, як концерт сів, пограв і все, вийшов за куліси. Ні, обов'язково, що якесь спілкування буде, тому що ну, це імпровізація, я завжди за імпровізацію, за якісь такі живі моменти, живі історії, коли навіть глядач він стає частиною нашого заходу. Ну, це класно, це перформанс. Такий перформанс, він відомий вже останнім часом у нашому місті і дуже часто використовується. Багато творчих заходів саме так і відбуваються. Бо дніпряни дуже живі,
дуже такі от готові і до спілкування, і, можливо, десь посперечатися можуть. І взагалі такі от люди, до яких, можливо, не те, що готуватись треба, просто треба бути щирим і відкритим. Так, і розуміти, що я готова відповісти на будь-які питання. А чи були такі питання, на які вам би не хотілося відповідати? Чи є такі? Я, якщо чесно, навіть не пригадую. Були, мабуть, бували складні питання, але це не значить, що ти не хочеш на них відповідати. Тому що якщо людина поставила таке питання, це вже якийсь азарт. Ми колись робили виступ на вулиці, на бульварі. Всі охочі могли нас послухати, йди собі далі по своїм справам. І були люди дуже різні, які зупинялися. Був дуже широкий спектр глядачів від людей, які на вулиці проводять більшу частину свого життя, до працівниці ООН, яка говорила англійською мовою. Вона не розуміла навіть наших віршів, але вона зупинилася, послухала музика. Ми готові. Це в Дніпрі це ви? Так, це в Дніпрі вже влітку, коли було тепло. І ми відкриті. Тому коли нам хтось ставить питання, цікавиться, це навіть приємно, тому що все одно це про контакт з людьми. Великий контакт, він вимагає також, ось, мабуть, особливого ставлення, тому що кожен з вас до чогось готовий. Ну, я так розумію, що ви вже тепер обрали такий формат, який вже сам по собі є таким. Треба розуміти, що люди різні. Ну, до вас, мабуть, прийдуть, це не на вулиці, це прийдуть ті люди, які справді хочуть послухати, хочуть почитати разом з вами, можливо, так? А це можуть бути і митці, і люди вашої професії також. Тобто, тут може бути і критика якась внутрішня, можливо, я не знаю. А може бути і ось така довіра велика до вас. Ну, в будь-якому випадку це прийдуть ваші однодумці, я думаю, так. Ми на це дуже сподіваємося. Наостанок вже хочеться почути, можливо, коротеньким віршем завершимо. Як ви думаєте? Зможемо? Завершуйте, Сніжано, бо я готував тільки один вірш. Добре, давайте я свій вірш-талісман прочитаю. Вже неоднократно його читала. Зараз холодно, хочеться тепла і хочеться чогось приємного, на що ми маємо звертати увагу і що нам принесе щастя. Ось тобі соняшник, сонце настояне полем, ось придорожні пасуть Петрові батоги, ось тобі море набрякле, набубляне, кволе, усе, що впадає у око зелене, бери. Ось тобі небо, веселка, усім перехрещень, птиці під ним наче китиці Божої ряси, стомлений мій одноокий, залюблений верше, не спить у зимнім підребер'ї загублене щастя. Ось тобі ріки й гори у вадяних шапках, хмари просіюють ситом відтінок амбре. Світ тобі лащиться вірністю друга собаки в час, коли добре буває, байдуже чи зле. Ось тобі болі за важкістю, завжди нерівня, віру єдину і храми, і скількістю нацять, щоб ти втрачав і знаходив дитячу наївність, щоб тобі щастя у лоба ще тицнуло пальцем. Клас! Дуже дякуємо за такий талісман, за цей вірш. Дякуємо, що ви прийшли і організовуєте такі чудові вечори. І завтра сподіваємося, що мешканці нашого міста і ті, які вас вже знають і люблять, прийдуть, а ті, хто не знають, то також познайомляться і вже не зможуть вас не любити, бо ви саме такі. Дякуємо. Чекаємо. Будемо всі дуже чекати. Завтра, четвер, 18:30, будинок архітектора. Приходьте. І хочеться, щоб ви насолодилися тією чудовою музикою, поезією і мали більше сил, аби боротися з тим, що зараз відбувається у нас в Україні. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, а зустрінемося вже завтра. До побачення.